Вітаю вас! Ви дивитесь «Власні підсумки» у студії Євгенія Гулько. І сьогодні для вас найцікавіші та найгарячіші новини тижня. Весна вразила українських підприємців зміною регуляторного середовища, що обіцяє велику кількість перевірок з боку органів державного нагляду і контролю, і як наслідок значні штрафні санкції. 4 квітня набрав чинності закон України про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин. Разом із раніше введеним до дії законом України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів – склалася система забезпечення придатності харчових продуктів до вжитку. Штрафи за недотримання вимог коливаються в межах від 3 для юридичних осіб від 5 до 50 мінімальних заробітних плат, і вони накопичувальні. Найбільше покарання – закриття потужностей або точок збуту. Детальніше у нас на сайті. Державна служба з надзвичайних ситуацій перевірила 1319 торговельно-розважальних центрів, лікарень та шкіл. Під час перевірок виявили понад 15 тисяч порушень. Про це повідомив глава ДСНС Микола Чечоткін 11 квітня на засіданні Кабінету міністрів. Зазначається, що наразі до суду подано позови на закриття 37 об'єктів, з них 16 торговельно-розважальних центрів, 18 дошкільних і шкільних закладів, 3 лікарні. Микола Чечоткін також повідомив, що у найгіршому стані перебувають Донецька, Сумська та Тернопільська область, де не виконується понад 60% раніше запропонованих заходів. У минулому році парламент прийняв президентський законопроект про підтримку медицини в селі. У цьому році на охорону здоров'я в селах влада витратить 1 мільярд гривень. Ще 4 мільярди держбюджет виділив торік. Ці гроші підуть на обладнання кабінетів лікарів, будівництво нових медпунктів, закупівлю транспорту для лікарів і будівництво доріг від віддалених сіл до лікарень. Кожен селянин у мережі первинної медичної допомоги в середньому може звернутися до лікаря 4 рази на рік. А в одну зміну амбулаторія повинна прийняти 24 пацієнта. Це критерії ефективності медзакладів одного району. При цьому допомогу може надавати не обов'язково лікар. З 30% звернень може впоратися медсестра або фельдшер, йдеться в документі. Медзаклади первинки в селах поділили на 4 типи в залежності від кількості населення. Про це детальніше у нас на сайті. Обласний бюджет за перший квартал 2018 року порівняно з відповідним періодом 2017 року зріс майже на 353 мільйони гривень. У 13 новостворених об'єднаних громадах надходження коштів зросло на 27%. Про це журналісти власної інфо дізнались на прес-конференції щодо виконання обласного бюджету за перший квартал 2018 року. Детальніше читайте за посиланням нижче. Гарячі події, журналістські розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власне інфо. Працівники СБУ та НАБУ спіймали на хабарі зампрокурора Вінницької області. Працівники спецслужб з'ясували, що посадовець погодився закрити кримінальне провадження за 6 тисяч доларів. Зазначене кримінальне провадження стосувалось самовільного заволодіння сільськогосподарських земель площею 50 гектарів на територію Вінниччини. Зазначається, що зампрокурора Вінницької області та інших причетних до правопорушення затримали після того, як вони отримали обіцяну суму грошей за місцем проживання. Відносно даного правопорушення відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування та слідчо-оперативні дії. На Вінниччині трапилась жахлива трагедія. У селі Михайлівка Ямпільського району на подвір'ї одного з будинків загинула 8-місячна дитина. Аби навести лад на подвір'ї, селяни розвели багаття та спалювали сміття. У цей час 21-річна мати дитини, що сиділа у візочку, відволіклась, і візочок, що був неподалік багаття, покотився у вогонь. На жаль, дитину не встигли врятувати. Від отриманих опіків дівчинка загинула на місці. Дану сім'ю, де сталася трагедія, характеризують позитивно. Крім дівчинки, яка загинула, там виховують ще одну малолітню дитину. Батько дітей на момент трагедії перебував на заробітках. У поліції вже відкрили кримінальне провадження та з'ясовують обставини трагедії. Будьте обережні з вогнем, особливо, коли поряд є діти. У
Вінниці 10 квітня приблизно о 3-й годині дня під час будівельних робіт обвалилася господарська будівля Національного банку. Під час обвалу господарської будівлі постраждало 3 будівельника. Один працівник відмовився від медичного обслуговування. Двоє госпіталізовано, але вони отримали легкі тілесні ушкодження. На даний час відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт. Також поліцією з'ясовується замовник та підрядник будівництва. Дванадцятого квітня о пів на 12-ту годину вечора заборонять рух транспортних засобів з обох сторін по вулиці Чорновола. Перекриття руху триватиме до пів на 6-ї години ранку 16 квітня. Рух транспорту заборонять на відрізку дороги від перехрестя з вулиці Громова до перехрестя з вулиці Івана Богуна. Зазначається, що міський пасажирський транспорт курсуватиме вулицею Соборною та через центральний міст. Перекриття вказаної ділянки проїзної частини пов'язане з роботами на Київському мосту, а саме з бетонуванням арки. П'ятнадцятого квітня у поминальну неділю на міський цвинтар, що біля села Лука Мелешківська, буде організовано безкоштовний проїзд. Цього дня з 7 ранку до 5 години вечора від площі Перемоги до кладовища в напрямку Тиврівського шосе курсуватимуть автобуси, проїзд яких буде безкоштовний. Транспорт відправлятиметься з площі Перемоги, а в зворотному напрямку від АЗС по Тиврівському шосе. Також міська влада наголосила, що людям, які 15 квітня планують їхати на кладовище власним автомобілем, потрібно звернути увагу на те, що у поминальну неділю на час експрес-перевезень рух приватного транспорту по вулицях Замостянська, Данила Нечая, Тиврівському шосе буде обмежено. Під'їзд на приватному автотранспорті до міського кладовища буде можливий через об'їзну дорогу з Немирівського шосе. Паркування приватного автотранспорту в районі Тиврівського шосе повинно здійснюватися за всіма вимогами правил дорожнього руху. Квітня у Києві розпочався третій етап програми розвитку лідерського потенціалу університетів України. 3 вінницькі університети вибороли право бути учасниками цієї програми. Дана програма проводиться Британською радою в Україні в партнерстві з Інститутом вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, Фундацією лідерства у вищій освіті та реалізується за підтримки Міністерства освіти і науки України. До трійки університетів увійшли Вінницький інститут університету «Україна» з проєктом «ІСТАР» – інклюзивна освіта для соціальної трансформації, доступності та відповідальності. Вінницький національний медичний університет імені Пирогова з проєктом «Вдосконалення лідерського потенціалу університету шляхом розвитку центру проєктної діяльності та академічної мобільності». Та Вінницький національний технічний університет з проєктом «Формування культури академічної доброчесності в студентському середовищі». Метою програми є допомога реформам у галузі вищої освіти шляхом розвитку лідерства в українських університетах. У Вінницькій академії неперервної освіти відбулось засідання круглого столу, під час якого обговорили необхідність встановлення пам'ятника великого полководця Івана Богуна. На заході, присвяченому належному вшануванню пам'яті Івана Богуна, були присутні депутати, громадські діячі та педагоги-історики. За словами Михайла Кременюка, обласна рада підтримує ідею встановлення пам'ятника українського діяча. Проте необхідно дотримуватись процедури, оголосити та провести громадське обговорення щодо місця розташування пам'ятника, який виграє у конкурсі, а також отримати необхідне рішення Вінницької міської ради. Деталі читайте на сайті «Власноінфо». Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Нещодавно у місті Бершад Вінницької області встановили рекорд України. Завдяки масштабному заходу зі вшанування Тараса Шевченка тут отримали відзнаку Книги рекордів України. Для цього школярі Бершадської школи номер 1 зібрали 801 книгу про видатного українського поета та збірок його творчості. Директор школи Григорій Погончик розповів, що до встановлення рекорду долучились не лише учні, але й їх батьки, працівники школи та й взагалі мешканці району. Ідея встановлення рекорду, який називається «Найбільша демонстрація книг, присвячених життю та творчості Тараса Григоровича Шевченка, які презентовано у школі номер 1, прийшла вже на завершальному етапі підготовки свята. Про свято читайте на нашому сайті. Це були власні підсумки. Бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемося за тиждень.